Роман Буга, Тріумф 2. Вдалося, що на початку все погано, потім зробили камбек, а потім знову вийшов якийсь результат. Чому так трапилось, як ти думаєш? Просто не зібрано граю, мені кожен вилажується, скільки може. Я люди грали, є люди, які дуже більше, наприклад, Максим Андрієв, Владик Нарко, вони грають за першу команду, за другу. Я їх взяв, щоб вони допомагали, вони якось без ентузіазму грають, без бажання грають. Так футболу не буде, результату не буде на одній лізі грати. Потрібно всім з першої до останньої хвилини грати, не виключатися, старатися вижимати максимум з епізоду, боротися, зуби показати, і тоді буде результат. Поки в двох матчах я не бачу, щоб моя команда показувала зуби, тому і немає результату. Дякую за коментар. Хорошого вам футболу в майбутньому. Дякую. Денис Ярко, РГПАК. Матчем задоволені, як гралися, як настрій? Настрій супер. Хочу кілька слов подяки Артуру Мілканяну, який дійсно в останній момент дав можливість нам пограти в цьому турнірі. Для нас, ви бачите, вікова команда, команда трішки хромає по техніці. Хлопці дуже переживали, кажуть, там турнір, там дуже серйозні люди. Давайте пограємо просто своє задоволення, не переживай, все буде добре. Як бачите, щось вийшло. Які плани на сезон? Просто пограти в задоволення? Пограти в задоволення, плани на сезон у нас... Лише перемога. Поставив директор компанії нам мотивацію. Якщо займемо третє місце, отримуємо 10% до зарплати. Якщо займемо друге місце, 25% зарплати. А якщо перше, попросив не займати, тому що грошей не хватить на заробітну плату решти співробітника. Дякую, щоб з фінансами все було добре і хорошого вам футболу. Так, дякую. До побачення.